Знаєте, насправді хочеться сказати, що я був здивований даній позиції, але враховуючи те, що відбувається в Карпатах там останніх 10 років і активно останніх 3 років, ви знаєте, напевно, здивування це є мінімальне. Такі речі закинути мені, людині, яка, напевно, не тільки на словах, а й на ділі показує, що вболіває там за долю Карпат, чи якось бореться за те, щоб ця команда не померла, напевно, мені закинути дуже важко. Я думаю, що усі пам'ятають дворічну давність, де історія з Годимою могла закінчитися для Карпат фатально. Я щось тоді не бачив сьогоднішнього виконуючого обов'язки генерального директора, журналіста пана Яцишина, чекаю фамілія, Ящишина, де він був в той час, коли Карпати вмирали, і де доля їхня була вже фактично вирішена. Я щось не пам'ятаю, де була міська рада в той час, чи якась інша інституція у місті Львові, яка б могла вплинути на те, щоб зберегти клуб Карпат. Де в кінці були керівники Карпат, коли Карпати вмирали. І сьогодні почути таке звинувачення від журналіста, виконуючого обов'язки ні то генерального директора, ні то віце-президента, ні то не зрозуміло кого, для мене є, ну, м'яко кажучи, чуть дивне. Більше того, напевно, всі забули, що контракт, договір, який закінчився на оренду, і ви пам'ятаєте, як попередні договори Карпати заключали на оренду Карпат, з якими боями вболівальники виходили і зелені революції робили, то цього року це відбулося отак. Тому що весь депутатський корпус підтримав дане рішення для того, щоб Карпатам було максимально комфортно працювати і прославляти наше місто. Я вас дивую. Я особисто з юристами цей договір готував цілу ніч. Я був автором даної угоди. І в даній угоді я врахував інтереси усіх професійних клубів, які на сьогоднішній день існують, які можуть існувати в майбутньому. Щоб всі мали рівний доступ до єдиного комунального стадіону і грати в футбол для того, щоб прославляти наше славне місто. Тому ті звинувачення на сьогоднішній день, ну це є повний абсурд. Це є вищий пілотаж цинізму. Ви знаєте, склалася така ситуація, що в Карпатах на сьогоднішній день винуваті всі. Це Обама, Трамп, ООН, покійний Нельсон Мандела, інопланетяни, які пролітали над Львовом, там міська рада, депутати, в кінці знайшли ще Козловського. Я так розумію, що Карпати на сьогоднішній день зійшли з розуму. Таке враження, що вони шукають насправді цапа відбувайло. На кого показати пальцем, хто винуватий. Ну не може так бути, що весь світ є винуватим. Може, причину насправді вартує пошукати у собі? Може, там щось не так? Мені так здається. Тому дане звинувачення є абсурдним, безглуздим і, як би це не було дивно, ще й смішним. Це говорить на сьогоднішній день рівень керівництва Карпат. Це їхній рівень насправді. Не тільки у ігрі, а ще й от у комунікації, яка на сьогоднішній день відбувається у Карпатах. Григорій Петрович, на вашу думку, чому на вашу адресу пішли такі заходи? Чому на мою адресу? Тому що я хотів задати декілька питань, бо я людина, яка є не чужа в футболі, ну, не там, подостороння у футболі. У мене були запитання. От природні запитання до пана Ясишина. Ви хочете взяти стадіон, там, розробити там, детальний план, там, щось будувати. У мене питання, а на кого? Ну, не тільки в мене. Як ви подивитеся в коментарі, то геть у всіх фракцій, геть у всіх, навіть ті, хто голосували за, сказали, що вони проголосували, просто щоб вони відцепились, щоб не було ніяких проблем. Але всі проти. Я не буду приймати участь у цій афері. Це афера. Чергова афера. Це шантаж. Низький, низькосортний шантаж. І афера. У мене були запитання. Я казав, давайте перенесемо це питання і давайте вирішимо його глобально, а не для показухи. Повірте, після стадіону, там, того, що ми собі придумали з 8 гектарів, були б ще інші питання, 10-ті. Постійно шукали якусь причину, щоб воно не відбулося. Тому я сказав, що в мене буде запитання. І до мене підходили депутати і питали мою точку зору. Я кажу, друзі, поясніть мені, давайте змоделюємо ситуацію. Ми зараз якась офшорна кіпрська компанія хоче забрати дану землю. А яке відношення має до Карпат ця фірма?
А яка гарантія, що Карпати не вилетять? Яка гарантія, що коли вони вилетять, не помре взагалі футбол у Львові? Скажіть, завтра є рух, там, ФК Львів, можливо, появляться Карпати 1963 чи якісь інші. Все може бути в житті, як показує життя, все може бути. Скажіть, то де ми маємо іграти? То нам треба буде їздити на Кіпр і просити дозволу, щоб ми іграли в футбол? Після цього футбол помре, тому що далі першої ліги ніхто ніде грати не буде. Тому що на Львів-арені грати дорого. І не завжди дозволяють, бо цей стадіон все-таки є в керівництві Міністерства спорту. І там збірна грає. Ви розумієте, яка це глобальна проблема? Наскільки там багато запитань? Тому я сказав, я в тій афері приймати участі не буду. Але якщо хтось хоче дійсно спасти Карпати і дійсно помогти, то я вам даю слово. Я на слідчу сесію стану автором ухвали. І ми подивимося, хто любить Карпати. Починаючи від міського голови і закінчуючи там прибиральницею у даному залі. Я стану автором ухвали, де я запропоную депутатам прийняти Карпати у власне змісто і зробити програму з виділенням по 50 мільйонів на рік. І програму зробити на 5 років. Звернутися в обласну раду, хай вона поможе, звернутися до бізнесменів. Ну перший крок ініціатором і комунікатором даної ситуації має стати міська рада. І міська рада має зробити взнос грошами, якщо ми дійсно любимо цю команду. Якщо любимо, я буду автором. І тоді подивіться, будь ласка, хто як голосував. Починаючи з міського голови. Оце і є спасіння Карпат. А сьогоднішня афера, це було так, знаєте, на отчепис. Ви знаєте, я дуже специфічно відношуся до журналіста Сеньківа. Він мені крові попив, повірте мені, дуже багато. Але його фраза була геніальна. Да, фраза була використана з фільму «Ігра престолів», що мертво умереть не може. Я не хочу, щоб так сталося. Тому будемо реєструвати ухвалу і будемо від міста ініціювати взяти Карпати на баланс міста, в управління міста. Там, от це і є народна команда. І 50 мільйонів, 250 мільйонів на 5 років. Слабо. А от я побачу, хто любить Карпати, хто не любить. А поговорити і на кого пальцями показувати, ну там точно журналіст управляти командою не буде. Значить, ми зробимо відповідно пул людей, які в футболі розбираються, люблять футбол, в тому числі з ветеранів Карпат, в тому числі і з болівальників, справжніх болівальників. А болівальників запрошую на слідчу сесію прийти прямо під міську раду. Не сидіти вдома, вдома на комп'ютері нічого не переможемо. Якщо ми хочемо спасати, давайте спасати. От і на слідуючу сесію поговоримо. Хто любить Карпати, а хто просто так поговорить.